«Обирай предмети сам». В Національному університеті Одеська юридична академія на факультеті цивільної та господарської юстиції пройшла ярмарка дисциплін, де студенти мали змогу обрати предмети, які їх цікавлять на наступний рік навчання. Такий захід проходить в юракадемії вже не вперше за ініціативи президента університету Сергія Ківалова. Сегодня на реализацию положений Болонской конвенции закона о высшем образовании проходит для студентов второго курса ярмарка дисциплин. Сегодня студенты выбирают все дисциплины для третьего курса, для первого семестра, для второго. В каждом из курсов, из семестров они могут выбрать одну экзаменационную дисциплину, одну зачетную дисциплину. Это мероприятие сегодня реализуется по поручению президента университета Сергея Васильевича Ківалова, который поддерживает такое развитие. Вы знаете, это такой захід, очень важный в первую очередь для здобувачів, потому что очень важно, чтобы каждый студент мог побудувати свою власну освітню траєкторію. И для этого в университете створюється безліч можливостей, однією из яких якраз є вибір дисциплін. Це передбачено на рівні закону про вищу освіту. І в університеті створюються умови для того, щоб дійсно студенти обирали той напрям, який їм більш цікавий. Викладачі підготували інтерактивні презентації своєї дисципліни, щоб зацікавити якомога більше студентів. Після спілкування з педагогами кожен студент обрав 5 пріоритетних предметів. Ви знаєте, я дуже завидую нашим студентам. Якщо таке було б 20 років тому, ми, мабуть, б самі вже могли б взяти в руки і формувати те, як ми бачимо своє майбутнє, а не як бачили його наші преподаватели. Звісно, преподаватели, коли формують різні курси, вони обдумані, вони знають, вони професіонали. Звісно, вибирають потрібні курси для майбутнього юриста. Но многие курсы, которые вот сейчас предлагаются студентам, я бы сама с удовольствием послушала. Они дополняют, они обогащают юристов. Здесь множество плюсов, потому что студент может выбирать для себя удобную траекторию. Потому что когда он поступает на первый курс, он мечтает, хочет быть образно нотариусом. Проучился год, столкнулся с юриспруденцией, понял, что он хочет быть прокурором. И так он на втором курсе выбирает удобные для себя дисциплины. Студенти працюють за новою програмою вже другий рік. Такий підхід лише підкреслює прогресивність Національного університету Одеська юридична академія, який не просто йде в ногу з часом, а завжди знаходиться на крок попереду. Я вважаю, що це дуже крута можливість для всіх студентів нашого факультету, тому що, наприклад, ми вивчаємо на нашому факультеті ось такі загальні дисципліни, які будуть потрібні нам для майбутнього. А ось цей ринок виборочних дисциплін, як воно називається, це вже така можливість, щоб кожен обрав ось спеціалізацію. Якщо говорити про другий курс, ми обирали, ми були першими. Так, я обрала дійсно, наприклад, нотаріат, що мені більше подобається. І я просто не витрачаю свій час на ті дисципліни, які мені не цікаві. Ярмарку дисциплін відвідали також і студенти юридичного фахового коледжу. Після закінчення коледжу вони стануть студентами відразу третього курсу Національного університету Одеська юридична академія. А отже, також будуть вивчати дисципліни, які оберуть за бажанням. Взагалі захід дуже цікавий і саме на третьому курсі, коли ми вагаємося, куди поступати, на який факультет, мені здається, це дуже важливий для нас захід. Ми в цьому заході ближче познайомимося з викладачами, ближче познайомимося з майбутніми дисциплінами і вже більше вирішимо для себе, куди саме ми будемо поступати. Саме за такою програмою вибір дисциплін на власний розсуд – майбутнє. Як показує практика, здобувши глибокі знання за спеціальністю, студенти та випускники факультету цивільної та господарської юстиції успішно працевлаштовуються. Високий відсоток працівників Міністерства юстиції та найвідоміших юридичних компаній – це випускники саме Одеської юридичної академії. Обирайте ваше майбутнє вже сьогодні разом з провідним університетом країни.